День пам'яті та примирення. Україна згадує полеглих у Другій світовій. Без пенсії та допомоги – сюрприз для українців з незаконними російськими паспортами. На кого схожий спадкоємець престолу? Королівське подружжя показало свого первістка. Час поговорити про події, яким відзначився цей день. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. І починаємо, на жаль, з трагічних новин з фронту. Минулої доби там загинуло двоє наших військових, трьох армійців поранено. Окупанти в односторонньому порядку скасували режим припинення вогню. Про це бойовики поінформували ОБСЄ, а представники місії – українську сторону. Свою заяву підтвердили діями. Вдвічі збільшили кількість обстрілів до 25 атак. При цьому активно застосовували заборонене мінському озброєння. Чотири рази атакували наші позиції біля Новозванівки, били по околицях Попасної та Катеринівки. Під потужними обстрілами опинилися оборонці Авдіївки, Старогнатівки, Гнутового та Лебединського. Українські бійці дали гідну відповідь, ліквідували трьох бойовиків, двох поранено, знищили дві БМП і бліндаж противника. Про ситуацію на Луганському напрямку більше розповість Ігор Левинок. З міномета, ДШК, БМП. В будь-яке время може вихід бути. Луганщина – гаряча ділянка фронту поблизу Троїцького та Новозванівки. Вже від опівдня тут лунає канонада. По українських опорниках працює ворожа артилерія. Це ми по ночах підстраювали все. Бо тут нічого не було. Бійці розповідають, що найменше раз на тиждень окупанти б'ють по цій позиції з великих калібрів. Укріплення не витримують, зате витримують люди, які знову і знову буквально вгризаються в цю землю і боронять її нерідко навіть ціною власного життя. Смертники. Бо, ну, хрест поставили, як одна позиція, бо зразу було два приходи, а тепер тільки обстріл, вони починають сюди накладати. Ми їх бачимо, вони сюди накривають, щоб ми їх не бачили. Напередодні в день найманці почали гатити по армійцях з важких мінометів. Усюди вирви. Прилетіло зо два десятка снарядів. На щастя, ніхто з наших бійців не постраждав. Несмотря на те, що в нас перемир'я, ми мовчали, ну, а їм по барабану. Чи перемир'я, чи не перемир'я. Вчора нас тут в течение двох часов накривали 120-ми. І по звуку таке було, як навіть працювала рапіра. Було пару вистрілів до танка. В окопах з-поміж солдатів зустрічаємо ось цього юнака. Русланові 20. Позивний татарин, бо має предків серед кримських татар. Хоча родом парубок з нині окупованої Макіївки. Я народився в Україні. Не там, де в ДНР, а в Україні. Я знаю, що це українська земля. Я вчився там в школі. Це Руслан пояснює мотиви, які спонукали його взяти до рук зброю. Хлопець воює вже два роки. На фронт попросився щойно, досягнув повноліття. Батьки навіть не одразу дізналися, що син на передовій. А тут же ж можуть, ну, не дай Боже. Я знав, на що я йду. Тобто, це не є проблема. Ну, як не є. А скільки 14 року погибло хлопців? Теж багато. Багато. І до сих пор гинуть. Своє життя хлопець планує пов'язати з армією. Має мрію повернутися в батьківську хату, яка нині під окупантами. Для цього обрав і життєве кредо – слова Кобзаря. А своїм землякам, котрі воюють на тому боці, Руслан передає послання. Хлопці, одумайтеся, що ви робите? Зараз іде інформаційна війна, дуже сильна. Вам промивають мізки. Одумайтеся. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Віталій Юденко. Новини, телеканал «Інтер». Військовим, які служать на першій лінії зіткнення на Донбасі, збільшили зарплати. Наказ підписав міністр оборони Степан Полторак. Армійці тепер отримуватимуть на 5 тисяч гривень більше. Бійці ж, які перебувають в інших районах операції об'єднаних сил, на 1000. Тобто зарплата контрактника на першій лінії становитиме 27 тисяч гривень, в інших районах – майже 17 тисяч. Також збільшено розмір виплат командирам взводів та батальйонів.
Україна не визнаватиме російські паспорти, видані жителям окупованих територій Донбасу. Таке рішення сьогодні затвердив уряд. У постанові назвали дії Москви незаконними і перелічили пункти, які видають такі документи, починаючи з 28 квітня. Тож ані отримати візу, ані користуватись цим паспортом на території України його власники не зможуть. Аналогічної реакції Україна очікує від міжнародної спільноти і готує новий санкційний список щодо осіб, причетних до видачі документів. А в Міністерстві з питань ветеранів запропонували позбавляти власників фейкових паспортів, українських пенсій і соцвиплат. Всі паспорти, які будуть видані громадянам України на нашій території, на території суверенної української держави, беззаперечно в порушення будь-яких міжнародних норм, права, ці паспорти будуть визнані незаконними. Вони будуть визнані незаконними при перетині державного кордону, а також використання на території нашої держави. Ознака дуже проста. Назва органу, який їх видає. І в кожному паспорті ви можете побачити відповідно до класифікації номер установи або органу, який видає такі документи. Це два міста зараз визначені. Село Покровське і Новошахтинськ Ростовської області. Сьогодні День пам'яті та примирення. 8 травня 45-го року антигітлерівська коаліція ухвалила акт про беззастережну капітуляцію нацистської Німеччини. В Україні ця дата з'явилася в офіційному календарі порівняно нещодавно. Верховна Рада затвердила її 3 роки тому. Її символ – червоний мак. 8 травня День перемоги в Європі відзначає більшість західноєвропейських країн – держави Британської співдружності 7 травня, Росія та деякі посткомуністичні країни 9 травня. Україна, Литва, Латвія та Естонія цього дня відмовилися від офіційних святкувань та парадів. Ці 2 дні українські правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. За прогнозами МВС, участь у масових заходах 8-9 травня планують взяти майже 220 тисяч осіб по всій країні. Тож усі підрозділи поліції та Нацгвардії діятимуть злагоджено і оперативно, щоб не допустити провокацій. Заходи безпеки посилили вже і прикордонники вздовж усієї лінії українського кордону. Поліція нагадала учасникам масових заходів, що за використання георгіївської стрічки та радянської символіки передбачено кримінальне покарання. Червоні маки, флешмоби, уроки з історії Другої світової, навіть велопробіг. День пам'яті та примирення сьогодні відзначали в усіх містах України. Як усе було, бачили наші кореспонденти. На грудях мак, у руках квіти. Так жителі Рівного прийшли до меморіалу слави вшанувати українських воїнів. Серед присутніх – очевидці тих трагічних подій. 94-річний рівнянин Петро Дерибон усе пам'ятає, ніби вчора було. То була війна, то була м'ясорубка, а я в ній був. Я пройшов від Смоленська за Берлін. Був тяжко поранений, в Росію під Москву попав. Лічився в госпіталі 4 місяці, після госпіталя знову на фронт. До 74-ї річниці перемоги над гітлерівцями у Рівному дожили 75 ветеранів. Поряд з ними і рідні загиблих в АТО. У нас іде війна, і гинуть наші діти, так як гинули колись. У мене тато теж воював, був поранений тяжко. Мені це біль знайома. До монумента слави містяни поклали живі квіти, а півсотні дітей влаштували флешмоб. У вишиванках із маками прийшли на заняття учні однієї з гімназій у Чернівцях. Перший урок присвятили історії Другої світової війни. Наймолодші самі зробили червоні квіти, як символ пам'яті про всіх, хто загинув у боротьбі за мир. Саме мак, тому що мак червоного кольору, як кров. Паперові маки діти прикріпили до синьо-жовтого панно у коридорі гімназії. Вони є справжніми маленькими українцями. І я впевнена на 1000%, що саме ці діти, їм належить майбутнє. Шанували пам'ять загиблих сьогодні в Івано-Франківську. Люди зібралися біля братських могил солдатів, які полягли під час визволення міста в роки Другої світової війни. 93-річна Анна Яківна приходить сюди щороку. На фронт потрапила просто зі шкільної парти. Тоді їй ледь виповнилося 15. Усю війну пропрацювала медсестрою в шпиталі. Тяжко, так тяжко, що ми в бумажних мішках отримали сухарі
и размачивали их в воде, вот в грунтовой, где вот стелили четырехслойные марлевые салфетки, вимачували и так спасали свою жизнь и своих раненых. Після спільної молитви учасники заходу пом'янули загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до монумента слави. Після цього – традиційна черга пострілів у повітря. У Кропивницькому пам'ять полеглих воїнів ушанували на Алеї Слави. Ми, по-перше, прийшли вшанувати пам'ять цих героїв з такими почуттями благодарності прийшли к ним, щоб сказати спасибо. Син Івана Васильовича Андрій Безпалов загинув 2 роки тому, підірвавшись на розтяжці. У мене отець погиб в ту війну. Дід пройшов від Сталінграда до Вени, повернувся живий. Я всю життя воєнний сам, я Андрій пішов по цьому ж путі. Жаль, що це зараз повторюється у нас знову. У Дніпрі організували марш пам'яті. Зібралися на головній площі міста. В руках прапори України, ОУН-УПА і стяг війська Запорозького. Колона пройшла проспектом Дмитра Яворницького, а завершилася хода панахидою та вшануванням пам'яті загиблих. Артем Антоненко, новини, телеканал «Інтер». У Європі вшанували пам'ять українців, загиблих під час Другої світової. Пам'ятні заходи відбулися в Португалії, Румунії. У Франції в церемонії на цвинтарі міста Нуа-Є-Сен-Мартен взяли участь посол України у Франції, представники українських і французьких громадських організацій. У Німеччині церемонія вшанування загиблих у Другій світовій вже традиційно пройшла біля меморіалу у середмісті Берліна. На запрошення українських дипломатів у заході взяли участь представники інших посольств, німецького уряду, депутати Бундестагу і жителі столиці. Ми 5-й рік поспіль святкуємо, відзначаємо 8 травня саме у такий спосіб. І мені здається, що за цей час ця дата стала так само і для наших німецьких друзів насамперед особливою подією. Можемо говорити про те, що ці жертви, які українці понесли під час Другої світової війни, ці жертви так само стали видимі і відчутні для наших німецьких друзів. Вони це розуміють, вони вшановують разом з нами. До інших подій. Майже 30 кілограмів вибухівки намагався вивезти українець до Росії. Його затримали на пункті пропуску Гоптівка на Харківщині. На речовину зреагував службовий ПС. І справді, у газовому балоні в багажнику силовики знайшли 56 півкілограмових банок, заповнених порохом. Вибухівку правоохоронці вилучили і відправили на експертизу, а затриманого передали поліції. Одного з постраждалих від вибуху в Марганці на Дніпропетровщині затримали. У чоловіка вдома правоохоронці знайшли гранату РГД-5. Ймовірно, саме через нього і стався вибух у центрі міста, через який загинула людина. Окрім затриманого, поранення дістали ще 4. Усі вони досі в лікарні, одна жінка в реанімації. Подробиці інциденту в Олени Мендалюк. Серед місця Марганця в оточенні біля однієї з багатоповерхівок на вулиці Лермонтова напередодні ввечері прогримів вибух. За попередніми даними, здетонувала граната F1. На місці поліція знайшла чеку та кільце від неї. Очевидці кажуть, спершу був потужний удар, потім дим, а вже за кілька секунд почули крики постраждалих. Жінка, коли почала щось крутитися, у неї було видно, що щось стукає, тече. Потім вона відійшла ближче до клумби. И ухом вот эта сторона полностью покраснела. Какой-то мужчина потом стоял. Дим був сірий. Від потужного вибуху загинув 38-річний чоловік. Ще 5 людей поранило осколками. Серед постраждалих – патрульний, який приїхав на виклик. Ранення отримав один із працівників РПП, який знаходився на відстані 15-20 метрів. Осколочне ранення лівої ноги. Як уже сьогодні стало відомо, до лікарні потрапив і ймовірний винуватець інциденту. Це 47-річний місцевий житель, раніше судимий. У нього вдома правоохоронці знайшли гранату РГД-5. Зараз він знаходиться у лікарні під конвоєм. У зв'язку з цими обставинами ми перевіряємо інформацію щодо причетності саме його до цього вибуху. З Марганця до Дніпра в обласну лікарню Німечникова швидкою доправили. Найтяжче постраждало, вона в реанімації. Каже, йшла до магазину, як раптом рвонула. Жінка знепритомніла, оговталась вже коли їй надавали медичну допомогу. Моя спина вже гаряча, потім коли вона тропила, нічого не знаю. У жінки численні осколкові поранення голови, грудної клітки та ніг. Обрав бутилі всі рани. Один осколок стоїть опасно в околоушній області, возле візка,
И нейрохирурги в данный момент думают, какие дальнейшие операции необходимо провести. За попередньою інформацією, рвонули через те, що двоє чоловіків посварилися, і один з них висмикнув чеку з гранати. За іншою версією, він просто хотів похизуватися і влаштував вибух. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Цілу ніч рятувальники укріплювали дамбу на одній з буковинських річок. Через підвищення рівня води потоки гірського черемошу пошкодили близько 30 метрів захисного укріплення. Тож була загроза прориву. Рятувальники разом з аварійними бригадами закладали пошкоджені ділянки дамби мішками зі щебенем і в'язками з деревиною. На під'їздах встановили пости спостереження. На стелі підлозі тріщини, на стінах грибок, а перед під'їздом провалля. Це не покинута будівля в глушині, а одна зі столичних багатоповерхівок на Печерську. Ще минулого літа у будинку сталася аварія. Відтоді його підтоплюють ґрунтові води, а з кожним дощем довкола з'являються нові кількаметрові ями. Чи збираються ремонтувати будівлю, дізнавались мої колеги. От у нас з'явились тріщини весною. Тут часто так треснуло, що шатаєш стіну, вона може взагалі обвалитися в будь-який момент. У цьому будинку В'ячеслав живе від народження. Останній рік, каже, багатоповерхівка почала розвалюватись просто на очах. Тут говорити нічого, по всій квартирі тріщини з'явились, скрипить все. В будь-який момент може все обвалитися. І причому ще й дом йде ходуном. Торік, розповідають мешканці, тут прорвало штольню. Відтоді навколо будинку після кожного дощу утворюються кількаметрові кратери, а стіни та підлога тріщать по швах. Після прориву міська влада встановила тут зливні каналізації, а ями засипали піском, але все марно. При будь-якому дожді стоїть вода від фасаду здання до верху бровки. Вот эти все ливнестоки, они переполняются, и вода выходит наверх. Забит он, не забит, он забивается моментально. Получается, вода впитывается в дом и потихонечку начинает это все рушиться. Зарадити проблем кияни намагаються вже майже рік. Ми вже успіли обратитися і в Печерську адміністрацію, і в КМДА, і навіть писали в адміністрацію президента. Этот вопрос знаходився на контролі у президента, на контролі у мера Кличка. Но почему-то скорості в рішенні проблеми это не прибавило. Непридатними для експлуатації кілька під'їздів цього будинку визнали ще 2011-го. Але торік, після огляду комісією, стан багатоповерхівки змінився на задовільний. У керівній компанії запевняють, будинок регулярно оглядають і реконструкції він не потребує. Будинок не є аварійним. Тобто реконструкція самого будинку там не передбачається. Тобто в першу чергу ми зробили дренажну систему, в другу чергу ми асфальтуємо і проводимо інженерно-геологічні вишукування. Без результатів цих вишукувань ми не можемо планувати свої подальші дії. 300 тисяч гривень потрібно тільки для дослідження, тоді ще майже 2 мільйони на асфальтування. Наразі цих коштів міська влада виділяти не квапиться. Тим часом із кожним дощем кратери стають глибшими, а тріщини в стінах – більшими. Іванна Іліна, Павло Лисенко, Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер». Міністерство закордонних справ закликає українців утриматись від поїздок до Ізраїлю. Особливо не радять їхати на південь країни через масовані обстріли з боку Гази. Тим, хто перебуває поблизу палестинського анклаву, рекомендують в разі сигналу повітряної тривоги негайно вирушати до бомбосховищ. Палестинсько-ізраїльське протистояння посилилось минулого тижня. Це найсерйозніше загострення за останній час. При конструюванні літака «Сухой Суперджет 100», який зазнав аварії в російському Шереметьєво, могли використовувати несертифікований легкозаймистий пластик, загоряння якого і призвело до загибелі пасажирів. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Хоча матеріал для обшивки повинен бути вогнетривким і нетоксичним. Слідство вже вилучило внутрішню переписку підприємства-виробника, щоб перевірити відповідність нормам комплектувальних пластиків і металів. Також підозрюють, що лайнер перед експлуатацією не пройшов випробувань на міцність. І про інші події у світі далі в нашому огляді.
Поліція штату Колорадо обшукала будинок підозрюваного в шкільній стрілянині. Напередодні двоє учнів відкрили вогонь у приміщенні навчального закладу в містечку Гайлендс Ранч поблизу Денвера. Одна людина загинула, восьмеро поранені. Обох підозрюваних затримали. Причин нападу поки що не встановили. Місцеві ЗМІ повідомляють, що одного зі стрільців нібито цькували школярі через бажання змінити стать. Семеро людей загинули під час стрілянини у в'язниці в Гватемалі. Поранених удвічі більше. Заворушення спричинив конфлікт між двома в'язнями в тюрмі Павон поблизу міста Фрайханес на півдні країни. Врегулювати ситуацію прибули 1500 солдатів і поліцейських. В'язниця Павону міщить 4000 в'язнів, хоча збудована з розрахунку лише на 1000. 2016 року через заколот у ній загинули 14 людей. Усі причетні до організації кривавих терактів на Шрі-Ланці або затримані, або мертві. Про це звітують у поліції. Правоохоронці вилучили вибухівку, яку ісламісти зберігали для скоєння інших терактів. Також затримали 7 бойовиків, що тривалий час проходили підготовку в таборах для терористів-смертників. Масштабні напади на Шрі-Ланці сталися 21 квітня у церквах та готелях кількох міст. Загинуло 253 людини. У храмі пакистанського міста Лахор підірвався смертник. 10 загиблих і 24 поранені. Вибух стався біля воріт старовинної Софійської святині Дата-Дарбар, однієї з найбільших у Південній Азії. Терорист підірвав себе біля поліцейського блокпосту. Серед загиблих 8 правоохоронців. Відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Хізбул-Ахрар», яке раніше було частиною ісламського руху «Талібан». Двоє дітей стали жертвами наїзду автомобіля на групу дошкільнят. Інцидент стався на перехресті в японському місті Оцу. Від зіткнення двох машин одну з них відкинуло на групу вихованців дитсадка, які збиралися перейти дорогу. Загинули хлопчик і дівчинка. Ще 13 дітей у лікарні. Усім постраждалим від 2 до 4 років. У Німеччині відкрили першу автомагістраль з підвісними електромережами для вантажівок. 14 кілометрів дороги між містами Вейтерштадт і Мьольфреден оснастили електроприводом і струмоприймачем. До середини наступного року планують вивезти на випробувальну трасу 5 фур на дизелі з додатковим електродвигуном. Автобан тестуватимуть до кінця 2022 року. На його зведення пішло близько 30 мільйонів євро. Новонародженого сина принца Гаррі та Меган Маркл показали світові. Малюкові лише 2 дні, і всю зустріч з пресою він проспав. На кого схожий первісток Гаррі та Меган, і хто одним із перших відвідав новонародженого, розповість Світлана Чернецька. Першу в житті фотосесію малюк проспав. Він мирно сопів на руках у гордого батька принца Гаррі. Хлопчик народився у понеділок вранці, і це перше його показали світові. Це просто магія. У мене тепер 2 найкращі чоловіки в світі, тож я дуже щаслива жінка. У малюка дуже спокійний темперамент. Цікаво, у кого це він вдався? Подружжя запросило журналістів до Віндзорського замку. Саме в цьому залі торік справляли святковий весільний обід. Також тут проводять офіційні державні банкети, коли приїздять високоповажні гості. Молоді батьки досі не оголосили імені новонародженого і так і не змогли вирішити, на кого ж схожий їхній первісток. У нього навіть є трохи волосся на обличчі. Чудово! Кілька хвилин для фотосесії молода сім'я поспішає додому. Першими відвідувачами новонародженого стали її величність королева Єлизавета ІІ з чоловіком принцем Філіпом. Це 8-й правнук монарха і 7-й претендент на британський престол. Ми так раді за малюка. Ми теж. Так само не терпиться познайомитися з онуком дідусеві Чарльзу. Новина про народження хлопчика застала майбутнього короля в дорозі до Німеччини. Офіційний візит вирішили не переривати. Надзвичайно приємно бути знову в Берліні, особливо в статусі дідуся новонародженого онука. Додому дідусь повернеться із купою подарунків для малюка. Зокрема, президент Німеччини передав маленькому графу плюшевого ведмедика. Обов'язково передам. Своєї черги познайомитися з найменшим членом родини досі чекає старший брат Гаррі, принц Вільям. У нього 3 дітей, тож, каже, має чимало порад для новоспеченого татуся.
Я надзвичайно зворушений і з нетерпінням чекаю зустрічі з ними найближчими днями, коли все вгамується. Я радо вітаю свого рідного брата в товаристві людей, які постійно не досипають. Таке воно, батьківство, буде весело. Ми з нетерпінням очікуємо зустрічі з немовлям і вже хочемо дізнатися його ім'я. Ми раді за Гаррі та Меган і зичимо їм всього найкращого, особливо в наступні кілька тижнів, адже з першою дитиною це непростий період. А уже завтра принцеві Гаррі доведеться покинути первістка з дружиною. Королівські обов'язки кличуть його до Нідерландів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Ну, а мої колеги продовжують свою інформаційну варту, тож про все важливе вже о 20-й. Дякую за увагу і до зустрічі завтра.